Новий опалювальний сезон стане вирішальним для комунальників та мешканців Хмельницької громади. Ризик відключення електроенергії, газу та води внаслідок руйнації окупантом об'єктів інфраструктури досить високий. Про готовність до осінньо-зимового періоду в умовах війни йшлося під час розширеного засідання виконкому. Цього року вперше більшість управляючих муніципальних компаній провели ремонт електрощитових в багатоповерхівках. Цієї зими можуть бути трішки більші навантаження на обладнання і проводку загальнобудинкову. Активно спілкувалися як з управителями, так і ОСББ, щоб приділили більшу увагу саме ремонту щитовим, капітальним ремонтам, поточним ремонтам. Тут найбільше показали нам міжповерхових щитків виконано в Товжау. Електрощитові загальнобудинкові, то тут традиційно найбільше зробили УМК «Південно-Західна». 60 генераторів різної потужності, придбані за кошти з бюджету громади, передадуть УМК. 8,1 мільйона гривень виділено на придбання 133 генераторів. Тут також будуть 100 невеликих генераторів і кілька генераторів 7,5 кВт, які будуть встановлені на ЦТП. Також у співпраці з міжнародними донорами USAID отримаємо в жовтні 20 генераторів потужності 7-15 кВт для того, щоб укомплектувати наші бомбосховища. Два нових твердопаливних котли до початку сезону підключать в котельні на вулиці Полюя. Єдине теплопостачальне підприємство міста наразі уклало договір з «Нафтогазом» на постачання 59 мільйонів кубометрів блакитного палива. Ми готові хоч сьогодні розпочинати там, як на всіх решта об'єктах, опалювальний сезон. Ну і перемичка, дійсно, яку ми хочемо зробити, щоб мати якусь можливість в нестандартних якихось ситуаціях переключати об'єкти з котельні на котельню. Нас таким чином, в принципі, весь Зарічанський район і весь центр з'єднані тепловими мережами. Стаціонарними пунктами обігріву у разі відключення усіх енергоносіїв стануть всі бюджетні установи, зокрема школи. У медичних закладах подбали про придбання дизельних генераторів. В інфекційній та міській лікарнях на такому живленні безперебійно зможуть подавати кисень впродовж 2 діб. Перинатальний центр вчора завершив підключення, оформляє документацію, акти на введення в роботу. І їхній дизель-генератор перекриє повністю потреби закладу. Дитяча лікарня, дизель-генератор перекриває повністю потреби стаціонару тільки. Тобто поліклініка і харчоблок, вони не мають автономного живлення. І міська лікарня має 3 дизель-генератора і частково перекривається. В центрах ПМСД є ще 15 маленьких дизель-генераторів, які можуть бути переносні. Аби забезпечити місто водою, мають бути готові майже 30 спецавтівок. У нас є три свердловини, і в нас є генератори, які зможуть там піднімати там цю воду з свердловин. Технічно і фінансово Хмельницький до нового опалювального сезону 100% готовий, підсумували на виконкомі. Є велика загроза, що держава ТРЕС буде знищувати комунальну інфраструктуру. Запобігти цьому, на жаль, неможливо. Кожен має готуватись, кожен має мати свого роду таку тривожну валізку елементарних приладів, речей і обладнання в побутових домашніх умовах. Ми зі свого боку суттєво збільшили матрезерв, ми зі свого боку придбали сотні дизелів, бензинових генераторів, електростанцій, забезпечили частину бюджетних об'єктів твердопаливними котлами, купуємо пункти обігріву. На початку жовтня інформацію про готовність Хмельницької громади до осінньо-зимового періоду іще раз заслухають на засіданні штабу з надзвичайних ситуацій. Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини міста.